хочемо вам передати регіональних управлінь. Ми до цього рухаємося. Надіюся, що завершення вашого спецподрозділення. Ну, розраховано було до 1200 гривень. Для вас конче потрібно, ми продовжуємо, Державна прикордонна служба продовжує реформування і отримання нових зразків зброї. Зброї! Які буде захищати кордон і захищати наш народ. Тому до зустрічі, вам дякую, кланяюсь і надіюсь на вас. Начальник управління професійної підготовки департаменту персоналу. Постійно ми підсилюємо цей загін різноманітною зброєю. От сьогодні один із екземплярів снайперської гвинтівки, який для роботи снайперів робить закупівлю безпосередньо Державна прикордонна служба. Ці кошти передбачені для модернізації, удосконалення зброї цього загону. В арсеналі всіх хлопців є подібні гвинтівки, але цей зразок, який представлений, він є найкращим на сьогоднішній день для тих завдань, які покладаються на хлопців виконуючих службовців.